Вітаю вас, ефірі «Таврійські новини». Ми продовжуємо розповідати про головні події сьогоднішнього дня в студії Анна Коробова. Наразі стан підлітків, яких вчора по обіді збила машина у Корабельному районі Херсона, задовільний. Вони притомні і контактні. Про це кореспондентам Суспільного розказав лікар-анестезіолог Херсонської обласної клінічної лікарні Ігор Равелєв. Діти поступили вчора о 14:00 у важкому стані. Тяжкість була обумовлена травматичним шоком. У дітей черепно-мозкові травми, торакальні, скелетні травми. На сьогоднішній день стан їх задовільний. Вони практично виведені з шоку. Притомні, контактні. Більш важкий був хлопець, він не залишається важким. У нього більш важкі травми, ніж у дівчини. Були зроблені усі дослідження, які необхідно. Це мультиспіральна комп'ютерна томографія, яка і показала черепно-мозкову травму і важку торакальну травму з забоями легень, перелом кісток тазу. Була проведена інтенсивна протишокова терапія з корекцією кровозамінників. На сьогоднішній день вони компенсовані пожиттєво важливих функціях. За повідомленням поліції Херсонщини, дорожньо-транспортна пригода з двома травмованими сталася вчора, 31 липня, після 13-ї години. Подробиці нам телефоном розповіла речниця Нацполіції Херсонської області Ірина Атаманенко. Поліцейські попередньо встановили, що 31-річна жінка-водій автомобіля Volkswagen здійснювала проїзд перехрестя вулиць Стрітинської та Робочої, да, здійснила наїзд на двох неповнолітніх, які перетинали проїжджу частину по пішохідному переходу. А за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України це порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини пригоди. Хочемо звернутися до можливих свідків та очевидців ДТП. Якщо відома будь-яка інформація стосовно цієї події, телефонуйте за номером 102, надавайте інформацію з метою проведення об'єктивного та неупередженого розслідування. В Херсонський обласний госпіталь ветеранів та інвалідів війни приїхали волонтери португальської благодійної асоціації «Янголи Милосердя». Олена Осадчук займається волонтерською діяльністю з 2014-го. У госпіталь жінка привезла постільну білизну для поранених військових. Я проживав в Лісабоні, але я в серці залишаюся українкою. Дітей вчу Україну любити. Ось і так як ми співпрацюємо із херсонськими волонтерами, так і передаємо допомогу вже не перший рік. І ось видалась нагода, і ми передаємо в шпиталь постійну білизну. З'явилася організація в 2014 році, в липні, коли з Вінницького госпіталя нас попросили про допомогу. І ми швиденько, так нас було п'ятеро жінок, небайдужих, які між собою знайомі, ми швиденько ось так зібрали допомогу і відправили. Почали долучатися українці, небайдужі, купувати речі, які потрібні. На той час потрібно було все від памперсів, ліки якісь, і кава, носки, там білизна якась, ну все, ми тоді все відправляли. І потроху ми вже обросли однодумцями, і виросла величезна організація, яку назвали самі хлопці з передової «Янголи». Вони казали, це «Янголи» з Португалії, нам передали там каву чи ще щось. І так якось приліпилось «Янголи Милосердя». Цей відеосюжет готує моя колега Олена Протопопова. У вечірніх випусках новин ви зможете побачити його повністю. Срібло чемпіонату Європи привіз херсонський веслувальник-юніор Кирило Красінський. Змагання з веслування на байдарках і каное проходили у Франції. Зі срібним призером спілкувалась наша Світлана Піцан. Вона готує цей матеріал до ефіру, а зараз коротко. Чемпіонат Європи з веслування на майдарках і каное проходив у Франції наприкінці липня. Срібними призерами в каное двійці на дистанції 18 кілометрів 900 метрів стали юніори Антон Мацаєнко з Києва та Кирило Красінський з Херсона. В нашому заїзді було 9 човнів, лодок. В нашому заїзді було 9 човнів.
Спортсмени з Угорщини, Румунії, Іспанії, Італії, України. Для нас сильними суперниками були угорці та іспанці. Тільки після другого заїзду ми вийшли на друге місце, а угорці – на перше. Наш заїзд тривав 1,5 години, майже 19 кілометрів. На останньому змаганні у Вінниці дистанція була довшою, але тут інші суперники, інша погода, інша вода. Все це було незвичним, але ми змогли вибороти срібло. Поки що в мене вся інформація. О 17-й годині у цій студії для вас буде працювати моя колега Ксенія Сіліна. Я бажаю вам вдалого робочого дня. Побачимося.